Вітання усім! Український письменник, перекладач, художник і скульптор Олег Лишега народився 30 жовтня 1949 році у місті Тисмениця Івано-Франківської області. Він займався перекладами таких відомих авторів, як Езра Паунд, Сільвія Плат, Роберт Фрост та інші. Ще у його доробку низка збірок новел та поезії. І варто зауважити, що його перша поетична збірка вийшла, коли авторові уже виповнилося 40 років. Це був 1989 рік. Ця збірка отримала назву «Великий міст». А як же усе розпочалося? Батьки Олега Лишеги були вчителями. Але сам він походить із давнього кушнірського роду. Тобто його дід та прадід займалися виготовленням одягу та інших виробів зі шкіри та хутра. Він навчався в художній школі, а згодом продовжив здобувати освіту у Львівському університеті, навчався на англійській філології. Там він познайомився з Грицьком Чубаєм, який увів Олега Лишегу у львівське коло літераторів. І саме тоді Олег розпочав писати свої перші поетичні твори. Йому подобалося спілкуватися з місцевими літераторами. І він навіть взяв участь у сам видавному часописі «Скриня», де опублікував одну свою поезію «Віч на віч» та есе «Лицар». Але саме ця участь спричинила у результаті до того, що його виключили з Львівського університету і забрали у армію. Служив він у Бурятії 2 роки. Після того лишився там працювати вчителем англійської. Але ненадовго його вистачило. Згодом він повернувся до рідної Тисмениці, де продовжив працювати на фабриці хутра. Але творчість його не полишала. Він продовжував робити скульптури із дерева і згодом переїхав жити до Києва, де став декоратором при Національному державному театральному університеті, який розташовувався у Лаврі. До речі, саме цей епізод його життя увійшов до новели під назвою «Людина у просторі», про яку ми сьогодні говоримо детальніше. Ось цей епізод. Що ж, можна йти, робочий день закінчився. Він виходить з кінофакультету, минає редакцію Українського театру, заходить у браму внутрішнього господарського двору. Тут без туристів навіть дихається легше. Недавно скошена трава підросла. Хтось таки не забрав сіно, стіжок осів, прибитий дощами. З-під ноги вистрибнуло кілька пізніх коників. Їхні панцири розливаються жорсткою травою. На цьому полі всередині лаври все росло само по собі. Розчервонілий клинок, йому було, мабуть, кілька місяців. Ясен. Вітер очахнув від нього чималу гіляку, і вона лежала поруч у траві. Ще молода тополя заслоняла дзвіницю аж до самого злоченого вершка. Тріпотіло дуже переділа листя. Під стіною виріс великий кущ мальви, де двоє його довгих важких стебел лежало на землі, а третє, крислато розгалужившись, височило у людський зріст. Він підійшов ближче. Вони вже відцвіли. Лише на одній галушці розжавіло кілька пуп'янків. Він нахилився і трохи підняв полегле стебло. На ньому висушувалися з дощу свіжовипечені хлібинки, деякі розтріснулись, оголивши коричнювате зерно. Була п'ятниця. Людина у просторі – це твір, де головним персонажем є сам Олег Лишега, такий собі ліричний герой. Але невловимо, лейтмотивно присутні ще дві інші постаті – його дружина та його дочка. З дружиною він розмовляє телефоном. Доньку він бачить, коли вона уже спить у ліжку. Але він постійно думає про неї, намагаючись подолати те нерозуміння, яке існує між ними. Він силується пригадувати, але спогади лише погіршують справу, вкотре доводячи, що взаємне незнання один одного посилюється з часом. І це призводить до того, що врешті ліричний герой усвідомлює, що це незнання існує і всередині нього. Він споглядає за зовнішнім світом, за природою, намагаючись осягнути її, опанувати, з'єднати щось суцільне у своєму розумі. Але чи зможе він цей зовнішній простір увібрати у свій внутрішній, зробити його своїм внутрішнім простором? Це питання актуальне не лише
для самого автора. Він ставить його і перед собою, і перед читачами. Але окрім іншого, «Людина у просторі» – це справді мистецький витвір. Чому? Тому що коли читаєш цю новелу, складається враження, ніби автор як справжній скульптор твоїми руками, твоїми очима ліпить з якихось зовсім різних фрагментів справжній витвір мистецтва і обрамляє його теплою вохрою, адже саме таку назву має ця збірка – вохра. Нею фарбують свої глиняні вироби майстри. Вона тепла, теракотова, цегляниста, жовтогаряча. І це тепло відчувається у кожному слові, як відчувається і поетичність. Адже коли читаєш твори Олега Лешеги, то справді складається враження, ніби через його слова, через його ліричного героя життя намагається пізнати саме себе.